Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко. У цьому випуску дивіться про таке. Двісті жителів Залозецької громади, що на Зборівщині, зібралися на віче. Не хочуть, щоб під час укрупнення районів їх приїдали до Кременецького району. 30 мешканців багатоповерхівки в Тернополі перекривали заїзд у свій двір, бо через нього їздять вантажівки і нищать дорогу. Абітурієнти області сьогодні складали пробне тестування з 10 предметів онлайн. Двісті жителів Залозецької об'єднаної територіальної громади, що на Зборівщині, виступили проти приєднання до Кременецького району. Вони зібрали віче, на якому одноголосно проголосували за те, щоб після укрупнення районів їхня громада увійшла до Тернопільського району, розповів голова громади Любомир Фесик. Чому люди прийняли таке рішення, дізнавалася Богдана Сарабун. На площі в селищі Залісті Зборівського району зібралися жителі 11 сіл громади, священики, представники селищної та районної рад. Житель селища Залісті Михайло Шуста каже, прийшов на віче, бо не хоче, щоб його селище війшло до Кременецького району. Залозеччина ніколи не була зв'язана з Волиною. Ми, галичани, ми хочемо бути ближче до і по відстані, по всьому, і люди, всі зв'язки, більшість з Тернополем. Марта Яворська – жителька села Гаї за Рудою, що за 5 кілометрів від Залістів. Тільки до Тернополя, там живуть мої діти, там ми і наші внуки, і діти, ми всі хочемо туди, в Тернопіль. На віче також приїхав голова Зборівської районної ради Богдан Максимів. Він розповів, що на зустрічі з заступником голови облдержадміністрації Олегом Валовим обговорювали проєкт, згідно з яким Зборівський район разом із Залозецькою громадою належатиме до Тернопільського. Сказано було, що весь Зборівський район відходить до Тернополя. Таким чином має утворитися 6 районів – Кременець, Тернопіль, Бережани, Чортків, Бучач, Теребовля. Я бачив цю карту, я її тримаю в руках. Хто за те, щоб Залозеччина з всіма нашими селами – Загір'я, Мильно, Панасівка, Загір'я, Ренів, Гаїростоцькі, наша Залозецька громада були в складі Тернопільського району. Хто за? Хто проти, прошу вийти на середину. Результати голосування оформити протоколом і подати звернення до обласної адміністрації, обласної ради і відповідно до районної ради, районної адміністрації. В випадку невиконання тих умов, які ми сьогодні обговорили, організувати поїздку під стіни обласної ради і обласної адміністрації. І не ступитися до тих пір, поки вони також разом з нами не будуть добиватися, щоб ми йшли до Тернопільського нового району. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами офіцера Зборівського відділення поліції Богдана Бігуна, під час віче порушень карантинних вимог та правопорядку не було. Заступник голови Тернопільської облдержадміністрації Олег Валов повідомив, що зараз в облдержадміністрації розглядають різні варіанти поділу області на райони. Серед них також є проєкт, де їх передбачено 6, як говорив голова Зборівської райради Богдан Максимів. Усі ці варіанти подадуть на розгляд Комітету з питань місцевого самоврядування та регіонального розвитку Верховної Ради. Нагадаю, таке ж віче 3 квітня проводили у Зборові. Тоді близько 200 людей виступили проти приєднання Зборівського району до Бережанського. Про це нам тоді повідомляв голова Зборівської громади Руслан Максимів. Директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак каже, у Києві наразі розглядають два варіанти формування районів на Тернопільщині – це 3 райони або 4. Кабінет міністрів попередньо затвердив 3 райони – це Кременецький, Тернопільський і Чортківський. Обласна державна адміністрація пропонувала створити 4 райони – Кременецький, Бережанський, Тернопільський і Чортківський райони. Залозецька громада у двох варіантах входить до Кременецького району, розповів Ігор Гірчак. Якщо утворюються 3 райони – Кременецький, Чортківський і Тернопільський, то тоді значна частина населених пунктів, які увійдуть до території Тернопільського району, будуть значно далі, ніж зона 60 кілометрів доступності. Якщо ж ми утворюємо Бережанський район, то ми ці зони скорочуємо і, в принципі, витримуємо методику по чисельності. Тоді у нас Кременецький, Бережанський будуть трошки більше, ніж 150 тисяч.
Чортківський трошки більше 300 тисяч, ну і великий Тернопільський район, там в районі 400 тисяч мешканців. Якщо ж буде три райони, те, що погодив попередньо зараз Кабінет міністрів, то тоді в нас Кременецький практично без змін, там 156 тисяч мешканців, Тернопільський район 495 і Чортківський 390 тисяч. Тобто, виходить, що Чортківський район у нас буде надто великий, і він, якщо порівняти всі райони, які пропонуються до утворення, то Чортківський район у нас буде другий по величині в Україні. По Залозецькій громаді, я розумію, є певні історичні, ментальні особливості, і я розумію, що мешканці Залозецької громади, ну, скажімо так, трошки інша в них історія, тобто вони себе не бачать в складі Кременецького району. Якщо ми Залозецьку громаду забираємо з Кременецького району і переносимо їх там в Бережанський чи Тернопільський район, на жаль, тоді ми не створюємо Кременецького району, тому що він випадає з методики, там виходить менше, ніж 150 тисяч. За словами Ігоря Гірчака, затвердити план регіонів має Комітет з питань місцевого самоврядування та регіонального розвитку Верховної Ради. Він каже, на рішення можуть вплинути лише народні депутати, представники районної, обласної рад і адміністрацій можуть запропонувати свої зміни. За словами Ігоря Гірчака, який план би не затвердили, це не вплине на надання адміністративних послуг громадянам. Більшість із них надаватимуть на рівні громад, а не районів. Є багато страшилок про те, що люди будуть там їздити за якимись довідками за 200 чи за 150 кілометрів центр району, цього не буде. Тобто основна ідея полягає і в тому, от завершення децентралізації, це максимально понизити, передати на базовий рівень всі послуги, які надаються мешканцям України. І координатор, скажімо, префект чи урядник, як він буде називатися, буде виключно координувати діяльність органів центральної виконавчої влади на території району. Ну і це і в нас. Тобто основні послуги будуть надаватися на території чи з силами громади, органу місцевого самоврядування базового рівня, а є буде частина послуг, яка буде передана на обласному рівні. Тобто, а в Тернопіль прийдеться їздити, ну, всім, якщо треба буде, там за якимись виключними послугами в обласний центр. Як повідомив народний депутат, експерт з питань місцевого самоврядування Віталій Безгін, сьогодні урядову постанову щодо районування зняли з розгляду на Комітеті з питань місцевого самоврядування та регіонального розвитку Верховної Ради. За його словами, це зробили, тому що у деяких областях ще мають врегулювати конфліктні питання, а також тому, що постанова про укрупнення районів має йти на узгодження разом з проєктом змін до бюджетного кодексу, який забезпечує громади ресурсами та робить незалежними від впливу районних еліт. А даний законопроєкт свій комітет ще не пройшов, каже Віталій Безгін. З 18 червня на території Тернопільської громади заборонені масові заходи. У закладах громадського харчування можна перебувати не більше 2 годин, а відвідувати бібліотеки тільки за попереднім записом. Таке рішення сьогодні прийняв міський оперативний штаб по боротьбі з коронавірусом, розповів член штабу, начальник Тернопільського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. Нагадаю, вчора на засіданні обласної техногенної комісії посилили карантин на Тернопільщині. Про це розповів голова облдержадміністрації Володимир Труж. За його словами, комісія рекомендувала заборонити відвідувати приміщення закладів громадського харчування і спортивні зали. Володимир Труж повідомив, адаптивний карантин в області скасували, бо показники захворюваності на COVID-19 перевищують норму. Закладам громадського харчування заборонити масові тривалі заходи ювілеїв, святкувань, масових святкувань, днів народжень, весіль. Управління транспортних мереж та зв'язку заборонити перевезення пасажирів без масок, забезпечити і здійснювати виключно в масках у відповідності до кількості місць для сидіння, визначених заводом-виробником з дотримання протиепідемічних заходів. Обов'язковому порядку здійснювати перевірку приватних транспортних засобів, задіяних в міських перевезеннях за місцем базування щодо проведення дезінфекції транспорту. Інформацію подавати щоденно.
керівникам торгово-розважальних центрів, об'єктів торгівлі та ринків, забезпечити розмежування потоків хворих. Обов'язково має бути окремий вхід і окремий вихід відвідувачів торговельно-розважальних центрів. Здійснювати проведення обов'язкового температурного скринінгу працівників, як працівників торгово-розважального центру, а також відвідувачів. Забезпечити обробку рук на входах в торговельно-розважальний центр дезасобами. Поновити дистанційну розмітку для відвідувачів. Заборонити діяльність закладів, що не можуть забезпечити виконання вище вказаних вимог. Сьогодні у Великих Вікненах на Збаращині, де помер 58-річний чоловік, який хворів на COVID-19, продезінфікували магазини, зупинки громадського транспорту і будинок померлого. Про це розповів голова Збаразької райдержадміністрації Любомир Балук. Також, за його словами, сьогодні відмінили рейс за маршрутом Великі Вікнени – Збараж. Виїжджали ДНСС, виїжджала поліція. Виїжджала, зараз працює на даний момент, комісійні перевірки проводить Держпродспоживслужба. Тобто перевіряють заклади громадського харчування, перевіряють магазини, продуктові, промислові, вікна. ДНСС провела обробку місць загального користування, тобто магазини, зупинки громадського транспорту. Сьогодні маршрут Великі Вікнени з Бараш не відбувся. Перед тим була поліція і перевіряла цей маршрут, і був складений протокол мене по перевезенню пасажирів. Тепер встановлено поліцію контактні, це є 5-6 чоловік, контактні цієї людини, які знаходяться в даний момент на самоізоляції. Скільки контактних осіб обстежили на COVID-19, розповів директор Збаразького центру первинної медико-санітарної допомоги Валерій Домбик. Сьогодні ми обстежили в Великих Вікнах 8 людей на COVID-19, п'ятеро з тієї сім'ї, де є померлий, і четверо з підозрою на дане захворювання. З приводу контактних з цією людиною, яка померла, в цій сім'ї є 5 контактних. Їх взяті сьогодні мазки для аналізів. Також в цьому селі є 4 хворі з підозрою, їх теж було обстежено з підозрою. Вони мають клінічні прояви даного захворювання, але ще в задовільному стані. На Тернопільщині за добу коронавірус підтвердили у 27 людей. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, серед людей, в яких підтвердили COVID-19, 4 дітей і 3 медичних працівників. Кременецький район – плюс 1, місто Тернопіль – плюс 8, в тому числі 1 медичний працівник. Шумський район – плюс 4, в тому числі 1 дитина та 1 медичний працівник. В Бучицькому районі плюс 5, в тому числі 1 дитина та 1 медичний працівник. Чортківський район плюс 2 випадки. Козівський район плюс 4 випадки, в тому числі 1 дитина. Лановецький район плюс 2, в тому числі 1 дитина. Гусятинський район плюс 1. На жаль, зареєстрований летальний випадок. Загальна кількість летальних складає тепер в області 27 випадків. Володимир Паничев каже, загалом за добу в області зробили 512 тестів методом полімеразно-ланцюгової реакції. За його словами, це дослідження допомагає виявити коронавірус у перші дні інфікування. Від початку пандемії цим методом протестували 18 030 людей. Методом імуноферментного аналізу спочатку спостереження протестували 1063 особи, у тому числі за попередню добу 182. Із них у 12 виявили коронавірусну інфекцію, 22 уже перехворіли на COVID-19 і мають до нього імунітет, розповів Володимир Паничев. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1510 осіб, з них 1033 жителів області вже одужали. Від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 в області зафіксували у Кременецькому районі 420, 312 людей там вже одужали та 8 померли через ускладнення. Тернопіль на другому місці, на сьогодні тут 246 підтверджених випадків, одужали з них 95 осіб і 2 людей померли. І найменше випадків COVID-19
COVID-19 було зареєстровано у Бережанському та Зборівському районах по 4. На сьогодні там одужали по 3 осіб, каже Володимир Паничев. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 33 234 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 14 943 пацієнти вже одужали, померли 943 людини. Понад 30 людей більше години перекривали заїзд у двір будинку на вулиці Слівенська, 7 у Тернополі. Про це розповів один із учасників Михайло Душак. За його словами, це зробили, бо через їхній двір їздять вантажівки і нищать дорогу. Більше про це у сюжеті Діани Ярошенко. Мешканка багатоповерхівки на Слівенській, 7 Ольга Федак каже, перекрили дорогу, тому що вантажівки через їхній двір їздять на стадіон 10-ї школи, що неподалік будинку. Сьогодні там почали рити котлован під спортивний майданчик. Мені з дитиною класи маленькі, я кажу, по-перше, ледве доїдеш, по-друге, тут тінь і завжди болото. Відповідно, вдома постійне болото, бо ну, помиєш, позамітаєш, помиєш, колеса переїдуть знову. Тобто кожного разу треба колеса мити. Директор 10-ї школи Андрій Газелишин каже, іншого заїзду на стадіон немає. Будують спортивний майданчик, тому що це один з проєктів громадського бюджету. Навколишні мешканці голосували минулого року за громадський бюджет, і школа виграла проєкт громадського бюджету, тренажерну площадку. Зараз на території стадіону ми, вигравши цей громадський бюджет, плануємо розпочати будівництво цієї тренажерної площадки. Заїхали машини, які там під котлован забрали землю, мають завести щебінь, і потім будуть встановлені самі тренажери. До протестувальників приїхав начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології міськради Олег Соколовський. Ви дивіться, що для наших дітей. Куди вони підуть? До школи туди підуть, не посіпають. Подивіться, що не мають діти вийти на дорогу. Олег Соколовський каже, двір відремонтують цього року. За його словами, кошторис ремонту готують. Остаточна сума наразі невідома. Цього року передбачаємо роботи. Вон повно камер і так далі. Так? Дивіться, ясно, що це не буде в ту секунду, бо да, коронавірус вдарив нам серйозно по бюджету і є проблеми. Але цей двір ніхто не знімав, він нас на порядку денному. Ви маєте оприділитися, ми кажемо, аргументи вам навели. Так? На нашу думку, так розумніше. Якщо ви вважаєте, що вам це не підходить, які проблеми? Ми зробимо так, як підходить вам, в першу чергу. От і все. Це дуже добре. Тоді вам дякую. Після цього мешканці дозволили вантажівкам проїхати. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопіль. Абітурієнти Тернопільщини сьогодні взяли участь у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні. Про це розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. За його словами, сьогодні складали іспити з 10 предметів, зареєструвалися на іспити 5159 осіб. Найбільше абітурієнтів зареєструвалися на тестування з математики. Це 1549 осіб, каже Юрій Шайнюк. І найменше учасників – тестування з німецької мови – 33 людини. Незалежне оцінювання складали онлайн. Як це відбувалося, дивіться. Потрібно зайти на свою персональну сторінку на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти в 11 годині, завантажити тестовий зошит, бланк відповіді і в реальному часі попрацювати із цими завданнями, внести відповіді у бланк. І триває тестування в залежності від предмету від 2 годин з біології до 2,5 годин з решти предметів. Ну, фізика буде і математика писатися 3 години. Після цього потрібно відправити бланк відповіді на опцію отримати результат, і через кілька днів буде можливість отримати власне цей результат. Випускниця 24-ї школи Юля Зюбровська складає сьогодні пробний іспит з англійської мови. Дівчина розповіла, що 59 тестових завдань вона виконала за 2,5 години. Щодо самого формату проведення пробного ЗНО, то, на мою думку, це, на жаль, не вдалося, адже все-таки пробне ЗНО, перш за все, пишуть для того, щоб зрозуміти те, яким чином буде проходити основна сесія, тобто зрозуміти і налаштуватися на такий формат проведення. А вдома це зробити, на жаль, не вдається сповна. Хоча за допомогою цього ЗНО пробного я змогла зрозуміти, чи вкладаюся я в ці 150 хвилин, відведених на тестування. Юрій Шайнюк каже, що ті учасники зовнішнього незалежного оцінювання, які не змогли скласти онлайн-тестування сьогодні,
можуть зробити це протягом 3 наступних днів. Світлана Лазорик, Оксана Галіяша, новини на Суспільному, Тернопіль. За словами Юрія Шайнюка, інформації про те, скільки абітурієнтів сьогодні склали пробне тестування, у нього наразі немає. Нагадаю, 15 червня відбулося пробне тестування з української мови та літератури. Участь у ньому взяли 5818 осіб. Загалом цьогоріч на пробне ЗНО зареєструвалися 6636 учасників, каже Юрій Шайнюк. Зовнішнє незалежне оцінювання відбуватиметься з 25 червня до 17 липня. Цьогоріч з Тернопільщини участь у ньому візьмуть 10282 особи. Це на 62 учасники більше, ніж торік, каже Юрій Шайнюк. За його словами, в області створено 43 пункти тестування, з них 15 у Тернополі. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.